Тернопільський обласний комунальний дитячий будинок для дітей шкільного віку відзначив чверть-столітній ювілей. З цієї нагоди у закладі організували святковий концерт. На місці була наша знімальна група. Тернопільський обласний комунальний дитячий будинок для дітей шкільного віку був заснований у 1990 році. Спершу ним опікувалися сестри-монахині. Мабуть, тому за традицією тут завжди дбають про духовні цінності, а вихованці закладу – справжня родина. Серед 82 випускників ні один в час навчання, проживання тут, ні в своєму подальшому житті не притягувався до кримінальної і іншої відповідальності. Я вважаю, що це чи не сама більша краща оцінка нашим вихователям, нашому колективу. Дуже мені подобається те, що всі діти, дівчатка і хлопці, які вийшли звідси, вони вийшли соціалізовані, комунікабельні, з знаннями, тому що вони ще навчаються в школах міста. Поряд із вихованцями на концерті – випускники закладу. У цих стінах ними пишаються, адже досягнень чимало. Один наш вихованець став срібним призером чемпіонату світу по боротьбі. У нас є випускники, які стали лікарями. От цьогорічня випускниця поступила в медичний університет, є у нас інженери, є у нас вчителі, педагоги, є у нас дуже багато гарних професійних працівників у всіх сферах. Я горджуся цим. Сьогодні у дитбудинку живе 17 дітей, 5 дівчаток і 12 хлопчиків. Вони мають можливість відвідувати усі гуртки Тернополя, розвиватися у стінах закладу. Однак директор мріє про створення більш комфортних умов для життя сиріт. Ювілей дитячого будинку – свято для його працівників, адже у роботу вкладають і частинку душі. Марія Васильівна працює у дитбудинку більше 20 років. Оці діти-сироти, треба було шукати ключик до кожної дитини, щоб розкрити дитину, щоб адаптувати її, коли приходять нові діти, щоб вони влилися у колектив. Працівники закладу не просто педагоги, вони дбають і про різнобічний розвиток вихованців, і про духовне збагачення. 25.